Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Сидить батько кінець столу, на руки схилився, не дивиться на світ Божий, тяжко зажурився. Коло нього стара мати сидить на ослоні, за сльозами ледве-ледве примовляє доні. Що, весілля, доню моя, а де ж твоя пара? Де світилки з друженьками, старости й бояри? В московщині, доню моя, то йди їх шукати. Та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час годинонька, що ти народилась, якби знала, до схід сонця була потопила. Здалась тобі ти гадень, тепер москалеві. Доню моя, доню моя, цвіти мій рожевий, як ягідку, як пташечку, кохала, ростила, налишенько, доню моя, що ж ти наробила? Одячила? Іди, шукай у Москві свекрухи. Не слухала моїх речей, то її послухай. Іди, найди її, найди, привітайся, будь щаслива в чужих людях. До нас не вертайся. Не вертайся, дитя моє, з далекого краю. А хто ж мою головеньку без тебе сховає? Хто заплачить надо мною, як рідна дитина? Хто посадить на могилі червону калину? Хто без тебе грішну душу поминати буде? Доню моя, дитя моє любе, іди від нас. Ледве-ледве поблагословила Бог з тобою, та як мертва на діл повалилась. Обізвався старий батько, чого ждеш небого? Заридала Катерина, та Бог йому в ноги, прости мене, мій батечку, що я наробила? Прости мене, мій голубе, мій соколе милий. Нехай тебе Бог прощає, та добрі її люди, молись Богу та йди собі, мені легше буде.